До премії Малевича в Україні не існувало жодної премії. Жодної. Це просто так вистрілило, що вона з'явилась. І, в принципі, звісно, з'явилось це питання, чи має бути премія, чи мають бути премії через те, що нібито мистецтво – це не спорт. Там нема переможців. Всі щось роблять через те, що не можуть не робити. І, звісно, що можна сказати, що Польща таким певним чином долучилися до цього ландшафту на той час мистецького. Є така штука, що коли тобі дають премію Малевича, що нібито ти такий, як Малевич, це так як-то стрьомно то трошки. Стас – сама відома людина в Херсоні, може найвідоміша людина в Херсоні, людина номер один в Херсоні. Так що, якщо казати про значущість, то це… Для Херсона це 100%, ну, я думаю, для України теж. Малевич зробив великий вклад, там, мабуть, благодаря Малевичу у нас тепер є квадратна посуда. Я ніколи не задумувався навіть от цим питанням квадрат Малевича, якщо мене, звісно, не достають якісь пересічні люди, чому квадрат Малевича стільки стоїть, ну, по-моєму, кожного художника достають цим питанням. Мені до сих пор упоминають, особливо в Херсоні, цю премію Малевича, де б не представляли, говорили, лауреат премії Малевича. Але, ти знаєш, цей престиж був, коли я її отримав, тоді ползла така по якійсь програмі новостна лінія, де постійно повторялась, і ко мені прийшов сусід, який у мене одолжував, короче, 60 гривень, и сказал: «Поздравляю тебя, ты получил премию, я вот тебе принес 50 гривен, извини, у меня 10 нету еще, я тебе додам». Я такой, ой, извиняюсь, я такой сволочью себя чувствовал вообще. Сейчас очень много таких вот искусства переросло в дискус, короче, в переосмысление, в такой звездеж там, да. Вот, Жанна делает руками. Жанна делает хорошие вещи. Ну, мне нравится творчество Жанны Кадыровой. И, в принципе, для меня она была там вне конкуренции на тот момент. Звичайно, молодих художників треба підтримувати. І я якби вдячна за підтримку цю. Ну, бо в рамках Малевич призу це ж були не тільки там фінансова підтримка, це були ці подорожі, які дуже так розширюють світогляд. І якісь контакти, ну, і якісь проекти, ну, дуже багато всього цікавого. Взагалі, премія Малевича, вона ще дається за вклад, ну, як взагалі, в загальному сенсі в мистецтво українське. І Лада, ну, крім того, що я дуже поважаю те, що вона робить сама як художник, по-друге, вона вже більше як 10 років з нами в групі РЕП. Лада викладає, в неї вистачає там часу, організованості і так далі. Ну, це дуже цінно, бо не всі художники можуть, ну, ще ділитися своїми знаннями. Польща дуже активно підтримує сучасне мистецтво українське, навіть більше, ніж Україна. І ця премія це ще раз показує нам, що Польща намагається встановлювати ці зв'язки сучасні для того, щоб говорити, що там сусіди і сусідні країни, вони не є ворогами, вони є у спільному культурному полі. І це підкреслює також і фігура Малевича, який є інтернаціональним художником. І тому він важливий як для Польщі, як для України, так і для інших країн, для всього світу. Тому ця фігура є таким знаком, який говорить про мистецтво, яке може бути тим об'єднуючим фактором для різних культур зі всіма їхніми локальними особливостями. Взагалі мистецтво дуже складно оцінювати, але тут ми маємо справу з саме сучасним мистецтвом, що ще складніше в Україні, тому що для того, щоб оцінювати мистецьку практику певного художника, потрібні не тільки критерії, а й потрібне випрацьоване якесь погодження суспільне про те, чим є сучасне мистецтво. Система
або метод опису світу, який є в такому великому мистецтві, ну, як мистецтво Малевича, це те, що варто пам'ятати. Ну, це щось значно більше, ніж роль та функція художника на сучасному ринку мистецтва, який має просто відтворювати своє ім'я, свою унікальну манеру і все. Просто бути впізнаваним і давати достатньо привабливу для цього ринку продукцію.